Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Руслан. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ранцевий оприскувач від компанії Stoker під номером 227. Це 15-літровий електричний ранцевий оприскувач. Постачається він в такій от коробці. Зверху коробки є ручка, за яку зручно переносити її. В комплект поставки входить батарея, зарядний пристрій, сам оприскувач, і дві штанги. Також всередині можна знайти інструкцію. Додатково всередині оприскувача ми знайдемо дві форсунки. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей оприскувач розрахований на 15 літрів робочої рідини з досить великим баком, але за рахунок певних інновацій у виробництві, тобто спеціального блоку управління та спеціального насосу, а також оцим дуже зручним лямкам і поясному ременю, який вдягається на спину і на пояс, цей оприскувач дозволяє носити з собою досить великий об'єм води. На відміну від аналогів, які не мають оцієї системи, цим оприскувачем значно легше працювати. Оскільки цей оприскувач електричний, він комплектується фірмовою літій-іонною батареєю. Ця батарея дозволяє проводити роботу при повному і неповному заряді, а також проводити дозарядку, якщо вона розряджена не повністю. Це фірмова батарея від Stoker. Всередині вона містить елементи від Samsung. Параметри цієї батареї 18 вольт і 2,2 ампер-години. На одному заряді ця батарея дозволяє проводити роботу протягом 3,5 годин. Щоб швидко заряджати таку батарею, в комплекті є спеціальний зарядний пристрій, який на виході має 1,5 ампери при напрузі 21 вольт. Тобто цей зарядний пристрій дозволяє повністю зарядити батарею за 1,5 години. Для того, щоб зарядити батарею, ми вставляємо її в роз'єм, включаємо в розетку і спостерігаємо за двома індикаторами. З одного боку є червоний індикатор, який сигналізує про те, що батарея є не заряджена, а коли загорається зелений індикатор, це означає, що батарея повністю заряджена і готова до використання. Сам корпус оприскувача виготовлений з FPM пластика. Про це свідчить ось ця наклейка. Цей пластик, а також елементи оприскувача є абсолютно інертні до різноманітних органічних розчинників, а також масел. Відповідно, комплектуючи оприскувач цією ось штангою металевою, є можливість використовувати його на різноманітних виробництвах, а також в автосервісах. Як я вже згадував, цей оприскувач укомплектований спеціальною спинкою і лямками, які зроблені по типу туристичного рюкзака. Спинка ось тут є вигнута і впирається вона ось цією частиною впоперек, а цією частиною в спину. Лямки є дуже широкі і вони не перетискають плечі. Також є поясний ремінь, який добре утримує оприскувач і розподіляє вагу на всю спину, а також на поперек. Зсередини спинка, а також лямки є перфоровані, що дозволяє дихати і при роботі в теплих гарячих умовах на сонці спина і плечі менше пітніють. Зараз давайте поставимо батарею на місце, зальємо трошечки води і подивимося, як оприскувач цей працює. З лівого боку оприскувача є спеціальна кишенька, в яку вставляється батарея. Закриваємо кишеньку. Зверху над кишенькою є кнопка включення-виключення. Ця кнопка має два положення включення. В середньому положенні це положення виключення, а включена вона може бути в одне положення і в друге положення. Це є дві так звані швидкості. На першій швидкості оприскувач працює як звичайний оприскувач класичний ранцевий, не бензиновий, а ось такого типу. При цьому тиск нагнітання в шлангу порядка 2,5 атмосфер. А в другому положенні тиск, який створює оприскувач в штанзі, біля 5 атмосфер. Те, що цей оприскувач дозволяє створити великий тиск у штанзі, є ще одною конкурентною перевагою порівняно з усіма іншими аналогами, так само як і бак з FPM пластику і ось ця ергономічна спинка. В першому положенні при 2-2,5 атмосферах тиску оприскувач може виливати приблизно 1,5 літри на хвилину. В другому ж положенні при 5 атмосферах оприскувач може виливати до 2,9 літрів на хвилину. Звичайно ж, це максимальні показники, і водовилив дуже сильно буде залежати від того, яку форсунку ви встановите. Коли оприскувач увімкнений, світиться три індикатори. Це означає, що батарея повністю заряджена. Коли вона розряджується, гасне спочатку один, потім другий, ну і коли вона розряджена, гасне повністю усі індикатори. В заливній горловині є ситечко, яке запобігає потраплянню великого бруду всередину. Також хочу відмітити, що порівняно з аналогами всього оприскувача стоїть значно більшого розміру смоктуюче ситечко. Воно є дуже дрібне, але воно є більше за розміром, відповідно, рідше його потрібно прочищати. Зальємо воду.
Оскільки оприскувач не створює тиску всередині бака, він створює тиск тільки всередині самої системи, всередині насосу і ось в цьому шлангу. Ним можна користуватися і з відкритим баком. Бачимо, що він нагнітає тиск і вимикається. Натискаємо на клапан руків'я, починає йти вода, оприскувач вмикається. Відпускаємо, оприскувач вимикається. Ось таке розпилення ми маємо на першій швидкості. Якщо ми ввімкнемо другу швидкість, ми бачимо, що розпилення є значно інтенсивніше і інтенсивніший водовилив. Давайте поміняємо тепер форсунки. В комплекті до ось цієї трубки зі скловолокна є дві форсунки. Подивимося, як розпилює ця форсунка. І на другій швидкості. Ця головка може бути укомплектована різними форсунками. Тепер вдягаємо оприскувач на спину. Вдягати його необхідно таким чином, щоб ось цей поясний ремінь вправся вам у поперек. Підрегулюємо його під спину. Підтягуємо обов'язково, щоб міцно тримався пояс. А також регулюємо і застібаємо ось ці лямки. Оце класичне кріплення туристичного рюкзака, коли дві широкі лямки, затяжка між ними і поясний ремінь. А така конструкція дозволяє носити на спині значно більше навантаження порівняно з звичайними вузькими лямками, які є на класичних оприскувачах. Придбати 15-літровий оприскувач штокер під номером 227 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!